Покинув спорт, аби стати на захист країни. Аміль Ільфат Огли Султанов на війну пішов добровольцем. Майже рік воював на найгарячіших ділянках фронту. Аміль був військовим сапером, розповідає голова Конгресу запорізьких азербайджанців Вахід Тахмазов. Загинув 24 лютого біля Мар'їнки Донецької області. 27 років йому. 27 років йому. Колись ще захоплювався боротьбою, був гарним спортсменом. Був у складі збірної області, втім, війна взяла своє. Він полишив це все і пішов захищати батьківщину. Він сказав, це моя батьківщина, я буду її захищати. Він був дуже активною дитиною, був гарним спортсменом. Потім працював, мав родину, донька у нього залишилась, 7 років. У нього взагалі був білий квиток через травму. Але не дивлячись на це, він пішов добровольцем. Тато його боявся цього. Він родині взагалі спочатку нічого не казав. Друзі розповідали, що Аміль їм казав, я 100% поїду, але так, щоб батько не знав. Коли був у Хмельницькому на навчаннях, батькам казав, я знайшов в Києві роботу, працюю. Вже коли він у Мар'їнці був, за 2 тижні, він надіслав мамі фото у військовій формі. Аміля Ільфат Огли Султанова поховали 3 березня на Матвіївському кладовищі.